Доброго вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Заробітна плата у бібліотекарів зросте на 50%. На Тернопільщині прийомних сімей побільшає. Молодь Тернополя збирає кошти на пам'ятник пластуну. Президент України Віктор Янукович представив керівному складу СБУ нового керівника. Глава держави зазначив, що на посаді першого заступника голови СБУ Олександр Якименко показав себе відповідальним фахівцем. Призначити Якименка Олександра Григорійовича головою Служби безпеки України. Шановні колеги, також я хотів би подякувати Ігоря Олександровича за ту роботу велику, яку він провів впродовж короткого терміну часу, працюючи в Службі безпеки України. Осіння посівна кампанія стартувала успішно. Про це заявив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. За його словами, нинішній стан озимих є кращим, ніж 2012-го. Хоча у Луганській області та Криму озимі зійшли трохи більше, ніж на половині посівних площ через посушливу осінь. Водночас прем'єр Микола Азаров заявив, врожай повинен забезпечити країну зерном та задовольнити експортні контракти. Детальніше у наступному сюжеті. 50 мільйонів тонн – таку врожайність цього року пророкують у Мінагрополітики. Однак цього можна досягти, якщо погода не буде вередливою, як восени у Луганській області та Криму. Там через посушливість озимі зійшли лише на 60-70% площ. Загалом по Україні ж сходи, запевняють в аграрному міністерстві, набагато краще, ніж торік. Усього під озиминою нині більше 8 мільйонів гектарів. Сходи озимих отримані на площі 7,8 мільйони гектарів, тобто 96%. З них в доброму задовільному стані 7,1, 92 слабкі зріджені 0,7 і 8%. Прем'єр Микола Азаров каже, врожай повинен нагодувати як Україну, так і за кордон. Закладений нами врожай повинен вирішити ключові завдання, повністю забезпечити країну продовольчим зерном, дати достатню кормову базу для подальшого збільшення поголів'я, в першу чергу великої рогатої худоби, і повністю задовольнити експортні контракти. Однак нині закуплено 180 тисяч тонн мінеральних добрив. Це на 5% більше, ніж минулого року, але в п'ятеро менше від необхідного на нинішній період. У Мінагрополітики кажуть, після зустрічі із виробниками поживних речовин проблему залатали. Аграрний фонд уклав нові форвардні угоди під майбутній урожай в обсязі 1 200 000 тонн зернових, продовольчого зерна, і це дало можливість сільгоспвиробникам додатково отримати фінансування. На сьогоднішній день аграрний фонд майбутній урожай профінансував в обсязі 500 мільйонів гривень. Не повністю забезпечені сільгоспвиробники і дизпаливом та бензином, зізнаються у Кабміні. Мають лише третину необхідного, але в уряді обіцяють, до весняно-польових робіт палива буде достатньо і за стабільними цінами. І до новин краю. На 50% зросте заробітна плата у бібліотекарів. Про це повідомила начальник фінансового відділу управління культури облдержадміністрації Наталія Леськів на засіданні постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань духовності, культури, свободи слова та інформації. Додатково на це з держбюджету буде виділено 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Із обласного бюджету на галузь культури у 2013 році буде виділено 45 мільйонів гривень. Сюди входять 37 мільйонів 600 тисяч основних коштів та 6 мільйонів 400 тисяч додаткових. Це повністю забезпечить видатки бюджетних установ на заробітну плату, виплату комунальних послуг. Також було забезпечено підвищення на 50% посадові оклади працівникам бібліотечної сфери.
На 20% надбавки працівникам закладів освіти. Також враховано виплату допомоги на оздоровлення по бібліотеках та музеях обласного підпорядкування. Керівників бібліотек турбує, що у 2013 році не заплановано коштів на поповнення книжкових фондів. Гроші виділили лише на періодичні видання. Є у бібліотек і вагоміші потреби. Так, будівля Тернопільської обласної універсальної бібліотеки вимагає капітального ремонту. Обласній бібліотеці для дітей слід відремонтувати підвальні приміщення, а в обласній бібліотеці для молоді протікає дах. Згідно бюджетного запиту, який надала наша установа управління культури, нам забезпечено на 2013 рік фінансування оплати праці із врахуванням збільшення посадових окладів і виплати оздоровчих для працівників бібліотеки, а також фінансування на оплату комунальних послуг. Найболючіша проблема нашої установи – це капітальний ремонт плоскої покрівлі будинку. Додаткові надходження потрібні і театрально-видовищним закладам. Спільна проблема для них – нестача коштів на енергоносії. Щодо театрально-видовищних підприємств, забезпечено на 100% заробітна плата з врахуванням підвищення на 50% і 15% працівникам театрально-видовищних підприємств, яким надано статус академічний. Зокрема, по Тернопільській обласній філармонії враховано підвищення посадових окладів на 50% з врахуванням виконання наказу Міністерства культури України щодо надання статусу академічний двом колективам Тернопільської обласної філармонії. Передбачено в обласному бюджеті на 2013 рік фінансування культурно-мистецьких заходів, виплату обласних стипендій та премій в галузі культури. Ми старалися максимально підійти до врахування додаткової потреби в коштах. Звичайно, що не враховані окремі позиції по капітальних видатках. Це і ремонт даху лялькового театру. Звичайно, що є потреба в ремонті двох бібліотек. Це обласної наукової бібліотеки та бібліотеки для дітей та юнацтва. От, і частково враховані кошти на придбання і поповнення книжкового фонду. Області уже відбулося чимало заходів, присвячених різдвяним святам. Та, ймовірно, найяскравіший спогад залишив фестиваль «Куті», під час якого Тернопільщина встановила рекорд України. На театральному майдані приготували 1300 літрів куті. Для страви використали 300 кілограмів пшениці, по 50 кілограмів меду, маку і горіхів та по 30 кілограмів родзинок і цукру. Фестиваль «Куті» відбувся з ініціативи та підтримки голови Тернопільської державної адміністрації Валентина Хоптяна, який також долучився до приготування різдвяної страви. Керівнику краю вручили сертифікат, який засвідчує встановлення рекорду України в категорії «Кулінарія. Розміри». У минулому році був рекордний каравай, а сьогодні дійсно у ці святкові різдвяні дні ми зварили сьогодні саму смачну, вкусну кутю. Кутя – це дійсно символ багатства, символ добра, тому що там і мед, там і мак, це символ відродження, це символ нашого з вами продовження. І я, знаєте, радію всією громадою, славною громадою Тернопільщиною, а сьогодні тут зібрались представники усіх районів і міст області, зібрались творчі колективи, і ми започаткували новий фестиваль, фестиваль «Куті». Факт встановлення рекорду зафіксувала представник Книги рекордів України, співачка Уляна Воробей. Оголошую зафіксовані результати. Це найбільша макітра з кутею на 1300 літрів. Місце фіксації рекорду – місто Тернопіль 9 січня 2013 року. З великою гордістю хочу вручити диплом почесний нашому голові Державної Тернопільської адміністрації України.
Валентина Антоновичу. Фестиваль «Куті» не обмежився лише однією подією. Широке різноманіття різдвяних страв представили господині з усіх районів Тернопільщини. Сьогодні ми представляємо свої традиційні страви, які смакують нас на Чортківщині. Звичайно, це є кутя, це є риба, це є голубці, це є різного виду кубасні вироби. Ну і стержнем нашою ізюминкою є індичка, яка важила 4,5 кілограми. І ми хотіли зробити тернополянам такий гарний сюрприз, сьогодні подарувати, щоб вони посмакували нашої індички. Розважали гостей свята різдвяні вертепи. Бережанський вертеп привітав і наших глядачів. Поляни різдвяним дійством залишилися задоволені. Дуже гарно сподобалося свято, дай Боже ще, і не один раз. А котя смачна і приємно, що людей багато. У 2013 році на Тернопільщині прийомних сімей побільшає. Адже 216 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, знайшли родинне тепло і затишок у 104 прийомних сім'ях та 10 дитячих будинках сімейного типу. Спеціалісти зазначають, нинішні прийомні сім'ї виправдовують себе. Чи збувається мрія дітей у нових родинах, дізнавались наші кореспонденти. Зараз в області є 15 прийомних сімей, в які на виховання та спільне проживання влаштовано 25 дітей. Ще 6 дітей довлаштовано у діючі прийомні сім'ї. Однією з таких сімей є родина Долгових із Озерної Зборівського району. Мама Катерина виховує 3 діток – 16-річного Михайла, на рік молодшу Андріану та 13-річного Степана. Планує, що їхня сім'я поповниться ще одним малюком. Важлива думка Михайла, Андріана і Степана. Ми помаленьку до того готуємося, поки що наша сім'я розширилася. І що я побачила, коли ми говорили про одну дівчинку Оксанку, коли я розказала історію Оксанки, мене так вразило дуже сильно слова Андріанки. Вона сказала, а давайте її заберемо до себе. Тобто, що дитина не боїться того, що теж маленька дитина, вона ж розуміє, що потрібно буде більше увага, і буде їй менша увага, і відповідно вони будуть мати відповідно маленький дискомфорт. Але це не була моя пропозиція, я просто їм розказала історію, яка сталася з дитиною. І мене дуже приємно вразила, тому я не боюся того, що тепер що наша сім'я може розширитися. Я знаю, що вони бояться діти. Мене, моєї любові не поменше ні для кого. Щасливою почувається мама Катерина зі своїми прийомними дітьми. Раді, що знайшли одні одних. Тому усім, хто хоче всиновити дитину, радить шукати не хлопчика чи дівчинку загалом, а саме того, кого хоче дати Бог. Потрібно відчути, що це саме та дитина. У тому, що саме родина дозволяє дітям краще реалізувати себе, прийомна мама переконалася на власному досвіді. Не тільки вони для мене, я для них, а також я вже почала бачити то, що і вони для мене. Тобто, знаєте, кажу, ну, виглядаю боку я сама. Є нас четверо, у нас є четверо таких, знаєте, сильних, які ми любимо одне одного, піклуємося одне про одного, і я впевнена в тому. Ну, і такі, знаєте, кажу, що хоч часом якісь такі, знаєте, не то, що суперечки, якісь такі, знаєте, такі, я не хочу, я не буду, але я знаю одне точно, коли щось треба зробити, вони всі разом, бігом і вже, і така якась появляється в них єдність, така сила, що потрібно, вони це все фактично зроблять, і кажу, така, це мене дуже тішить. І ще мене тішить мої діти одне таке, що вони ніколи не дозволять себе образити комусь чужому.
Кажу, якщо навіть не між собою там шарпаються, ще щось там, то якщо хтось чужий їх зачепив, вони всі раз троє стають і всі захищають одного. Як зауважують у цій родині, у прийомній сім'ї усе так само, як і в інших. З іншого боку, є нюанс. Батьки можуть у неприємних випадках шукати виправдання у тому, що син чи донька насправді не їхні, зауважує мама. Так от потрібно прийняти рішення і сказати: «Це моя дитина», з усіма наслідками, що з нього випливають. Батьки мають бути готовими до того, що їх син чи донька на перших порах буде намагатися показати себе як найкраще. І через це час від часу може потрапити у незручні ситуації. Але коли дитина зрозуміє, що вона не на випробувальному терміні, усе стане на свої місця. Михайло і Андріана уже давно це зрозуміли, тому і мрії в них прості і зрозумілі. Закінчити коледж, піти далі вчитися на спеціаліста. Далі якось жити. Мабуть, і одружитися, правда? Ну, так. І діточок своїх завести. Жити великою, гарною родиною, так? Так. Я мрію піти вчитися. Да. На кого? Там піду в зборів на менеджера. А потім хочу стати вихователем, бо я люблю дуже. Ну, хочу бути вихователем або себе у дитячих будинках. Я хочу піти на соціального працівника або на педагога, щоб підходила по професії, щоб я могла працювати. Так? Також хочеш допомагати іншим, так? Так, так. І хочу вивчитися, а тоді хочу мати гарну сім'ю, гарний діточок. Як у кожній хорошій сім'ї, у родини Долгових є свої сімейні традиції. Снідають, обідають і вечеряють обов'язково всі разом за великим столом. Їжу готує мама із донькою Андріаною, враховуючи побажання дітей. А чоловічу роботу виконують Михайло і Степан. Найбільш шановані свята у сім'ї – дні народження всіх її членів, які неодмінно відзначають. Пам'ятник пластуну поставлять у Тернополі. Для цього вже збирають кошти. Цьогорічна пластунська різдвяна свічка відмінна тим, що молодь організувала аукціон авторських робіт. Вилучені кошти вкладуть у будівництво пам'ятника. Пластунське різдво зібрало молодь у Тернополі уже в 15-те. Цьогоріч зробили таке більш масштабне, оскільки станицю ми збільшили на 100 людей ще. Відповідно, вже всі пластові у домівку не поміщаються. Запросили всі пластові родини. Завершення випуску помандруємо підземеллями. Тернопільські підземні ходи у майбутньому, можливо, відкриють для туристів. Проте поки що це лише ідея. Більшість із підземель, що під обласним центром, завалені. Решта добре збереглися до нашого часу і приховують у собі чимало таємниць. Про те, що під Тернополем є підземні ходи, чула більшість жителів міста. Однак лише небагатьом доводилося побувати у них. Коли у повоєнному 1946 році почали відновлювати місто, виявляли підземні ходи. Їх засипали, але згодом будинки давали тріщини. І сьогодні ці руйнування не припиняються. Оці будинки по вулиці Замкові колись що тріщали. Ну, вони ж колишня ринкова площа, від ринкової площі, ті, від єврейських керівництв, все, маса була підземних ходів. Ну, треба було просто їх вивчити, дослідити, підсилити. І можливо, що обійшлось би дешевшим коштом, ніж стільки там влили бетону, стільки там рідкого скла для того, для підсилення конструкції, для підсилення фундаментів тих будинків, які тріщать.
Також відомо про існування документу «Свідчення о підземних ходах Тернополя», у якому підтверджувалося, що тунелі були практично під усіма давніми сакральними спорудами міста. Можливо, вони були з'єднані між собою. Тунель під землею сполучав Тернопільський замок і тепер уже архікатедральний собор. Період середньовіччя був такий насичений постійними нападами на місто. І для того, щоб можна було сховати певну частину продуктів, певну частину якихось виробів і переховатися, місцеве населення змушено було тут прокладати підземні ходи, сполучення для того, щоб і вийти за межі міста, і в межах міста перебути ту облогу. Ну і вони виконували своє навіть стратегічне призначення навіть під час Другої світової війни, коли тут були постійні бої, то дуже багато людей пересиділи все це в оцих підземеллях, і таким чином вони збереглися. Частина підземель під катедрою та приналежними до неї будівлями, колись монастир, а зараз Державний архів області, у минулому служили господарськими будівлями для монахів-домініканів. У війну німці облаштували тут військовий госпіталь. Зараз тут провели електричне освітлення і зберігають архівні документи, адже постійні температура і вологість це дозволяють. Тут, в принципі, ми, по суті, десь, як говорили старожили архіву, що тут після війни, по суті, ніхто толком не був, тому що довелося вичищати сміття, вичищати різний непотріб, який тут був складений, провести централізоване світло, вирівняти, бачите, тут така земельна підлога, і, в принципі, це дозволило нам, от, скажімо так, повернути до життя додаткові приміщення, і отут можна ще щось трошки зробити ще кращим. Протяжність цих ходів близько 70 метрів. Можливо, у майбутньому тернопільські підземелля стануть доступними для широкого кола відвідувачів. На сьогодні це всі новини. Гарного вам настрою і побачимось у наступних випусках «Вістей».